Фотовиставка під назвою «Неймовірна» відкрилася в Ужгороді. Світлини, на яких зображені жінки-прикордонниці, що охороняють країну на Київщині, поєднані з особистими історіями кожної героїні. Презентували експозицію у просторі для жінок та дівчат «Вільна». Відвідати її запросили і закарпаток, які несуть службу у Чопському прикордонному загоні. Подібні ініціативи, кажуть організаторки заходу, допомагають позбутися стереотипів про поділ на жіночі та чоловічі професії. Саме дівчата, які служать, дівчата-прикордонниці, вони доводять, щоденно доводять, що цих уже меж чоловічої жіночої професії їх не існує. От чому у просторах «Вільна» так відбувається? Тому що простори «Вільні», вони саме на це й направлені, на підтримку жінки, на підтримку її ментального здоров'я, на стабілізацію її психічного стану, так, щоб жінка почувала себе комфортно у цьому світі, так, щоб вона себе комфортно почувала у своїй професії, так, щоб вона знаходила внутрішній ресурс жити тут, тепер і зараз, і в цей складний час якось отримувати хоча б якусь краплиночку задоволення і щастя. І от і ці наші простори, вони якраз на це і були розраховані, це дружній простір до жінок і дівчат. Не лише перегляд фотовиставки, але й відверте, допитливе спілкування. Відвідувачки простору «Вільна» мали змогу розпитати прикордонниць про те, чому вони обрали саме цей фах, дізнатися про неординарні випадки під час роботи і загалом краще зрозуміти завдання охоронниць кордону. Усі жінки, які сьогодні завітали сюди, це прикордонниці Чопського прикордонного загону, а саме відділ прикордонної служби Ужгород. Тобто це саме ті жінки, які взяли на себе, можливо, не зовсім жіночі обов'язки охороняти державний кордон. І для них така невеличка вилазка у щось світле, позитивне, жіночне, це, можливо, не найнеобхідніше для служби, але дуже необхідне, важливе, суттєве для душі, для світла, для того, щоб відчувати себе не лише охоронницею державних кордонів, але й жінкою, дівчиною, людиною. Створити дружню атмосферу, де комфортно кожному – головна мета подібних зустрічей. Відтак гостей не лише розпитували і слухали, але й розважали віршами, танцями та співами, а також дивували подарунками. Відтак кожен збагатився позитивом. Що нам подобається, то ми їм предложили. Ларису з її віршами, вона дуже тепло і мило розповідає. І от як подруга подруги. І я так наблюдала спочатку насамперед, а потім оце ж Границя, Харків, Ужгород, оце все. А потім жінка – жінка, дівчина – дівчина. От що є така єдність, і напевно ця єдність – це любов, яка в нас є. І на цьому п'ятому елементі ми з'єднуємося, і хотілося теж тепла. Звичайно, було цікаво от потрапити сюди, прийшовши, от побачивши цю обстановку, де проходить так цікаво, що проводять такі хороші мероприємства, де можна почути багато нового, поспілкуватися з іншими жінками. Взагалі враження переповнюють. Дуже цікаво, мені сподобався такий захід, і я думаю, у майбутньому я буду підтримувати такі заходи. Подібних просторів, де піклуються про ментальне здоров'я жінок та дівчат, уже майже 30 по всій Україні. Заходи тут безкоштовні, відтак запрошують долучатися усіх охочих.